Трагедія трапилася у селі Дорогобуж Гощанського району. Сім'я проживала в одному будинку. Єдиний, хто годував трьох дітей, дружину та її батька, 34-річний Юрій. У той злощасний день чоловік не витримав чергової п'яної витівки тестя та вирішив з'ясувати словесно стосунки. У відповідь 53-річний чоловік показав на ділі, хто старший. Схопив пляшку та наніс смертельні удари. Смерть настала внаслідок колоти різаної рани шиї. Була перерізана вена, з якої витікла кров, в результаті чого цей громадянин помер. Батько вживав тривалий час спиртні напої, в результаті чого між зятим і цим батьком дружини виник конфлікт, в результаті чого, розбивши бутилку і розочкою, наніс тілесні ушкодження в області шиї. Уже за мить свого мертвого батька на підлозі виявили діти та дружина. Найменшому малюку декілька місяців. Вони проживали спільно. У них є спільне майно, є у них троє дітей. Дві дівчинки і один хлопчик. Шість рочків, 4 і 2 місяці. Недавно новонароджена. Хто б міг подумати, що смерть може наступити від родичів, які проживають за вказаною адресою. Як розказали в міліції, чоловіки не раз конфліктували, а усе через безробіття та п'янство тестя. Загиблий характеризувався лише з позитивного боку, вів порядний спосіб життя. Тепер підозрюваний у вбивстві батька трьох дітей під слідством та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Очевидно, чоловік загримить до в'язниці. Ця ситуація вона тривала вже на протязі довгого часу. Між ними тривали неприязні відносини в плані того, що батько дружини вживав постійно спиртні напої, ніде не працював. І на будь-які випади зі сторони зятя він реагував агресивно. По даному факту порушена кримінальна справа за частиною 1 статті 115, яка передбачає в залежності від обставин від 5 до 15 років, то в залежності від обставин, якщо перша частина, то до 12 років позбавлення волі.